Київський пацан, де в бою не відступає. Давай, я вам скажу. Ну, марш за АТО, проти зливу антитерористичної операції. От, за те, щоб наших хлопців одягли та знастилили всім, ну, всім озброєнням. Всім чим. Засобами захисту. Так, засобами захисту. І щоб була щоб була звітність за ті гроші, які чи за смски, чи 6-5, це просто гроші, які переходять через банки. На цьому тижні ратифікація. Одного із Небесної Сотні. Можете, не треба мене знімати. Добре, добре, добре. Бо я зараз камеру вам поб'ю. Спасибі. Хитрушка. Це чия камера? Це не наша. Чем дольше эти переговоры будут вести, тем больше они будут затягивать резину, и тем больше наших парней будет гибнуть там. Я лично вообще этого напрочь не понимаю. Замість бронежилетів купуються шкарпетки і майки, ми знаємо, що це життя не захищає. Про кого вибори Верховну Раду? Продовжити АТО і припинити переговори. Зніміть маску, знімайтеся маску. Всі знімають. Ну, а як це розповідати? Чи ви будете? Я представив. А хто ви, щоб ви почули? Ми український народ. Всі підтримуються? Так! А конкретніше? Український народ. Ми всі студенти зібралися. З вимогами. У мене такий же син вчиться, як і ви. Ми на байдужі люди. Я працюю. Ваш син вчиться в Україні. Понимаете, и он не воюет. А наши хлопцы, студенты, погибают там. Я перемирие сейчас в АТО вижу как аналогию в Мариинском парке, когда не мы перегруппировали свои силы, а они в первую очередь. Почекайте. Я приду. Валерий! Я тебя поддержал. Останний раз. Я зараз приведу людей, ми тобі спішаємо. Ви прекрасно знаєте, що я роблю. Ідіть внутрі, візьміть воду. Алло. Та вона гаряча, ти її не візьмеш. А що трапилося? Все, отойди. Що трапилося? Провокація мені хотіли. Свідчення, яким ви можете перевіряти, наприклад. Давайте ми вас ошукаємо. Я не перевіряв, да без проблем, парни. Так а хто ви такий? Без проблем. Да. Хто? Гражданин України. Ну так як ми визнали, ви право досматривати двоїх граждан. З його розрішення. Я зробив це з його розрішення для того, щоб розрядити обстановку. Сергій, чому ви зробили? Сергій, хто конкретно? Я Андрій. Чому, короче, кидаємо шашки? Вы когда-нибудь от нас видели, что мы кидали шашки? Не видели? Я особисто можу вас запевнити, що ніхто зі студентів, чи школьників, чи людей, оцих людей, які, ну, просто дуже інтелігентні, які гранати в руках не тримали, вони її 100% не брали з собою. А з ким ми розмовляли? Ви розмовляли з начальником управління державної охорони. А при чому він? Ну він вийшов перший, ви розумієте, я просто не встиг підійти. Я працівник управління з питань звернень громадян адміністрації президента України Олег Валерійович Мальовин. Значить, ми запропонував громадянам, які на сьогоднішній день були присутні, подати письмове звернення, адресоване президенту України своїми вимогами. Я прошу підняти праву руку тих, хто може прийти завтра сюди о 10-й годині ранку. Щоб ми склали документ, я теж підніму. А скільки? Ану-ка, покажіть, скільки нас. Давайте порахуємо навіть. І покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! О 9:40 завтра біля Хрещатику.